Вітаю вас, мої любі, на моєму каналі. Це канал Irina's Real Review Channel або Іркін Чесний Обзор. Це було до вторгнення на нашу країну. А зараз їх Іркін Чесний Огляд. Скорочено. І чо? І чо? Чо? І чо? Любі, контент на цьому каналі буде або англійською, або українською. Відео, які я записувала російською, не збираюся видаляти, тому що я не соромлюсь того факту, що я знаю цю мову. Це мова моєї мами. Вона розмовляє російською, але вона українка, народжена в Україні. 72 роки вона прожила тут, і вона без питань може перейти на українську мову, і це не є щось для неї, як це правильно виразити, сверхъестественне. Мова то є мова, але мій свідомий вибір – розмовляти українською в соцмережах. Вдома я намагаюся, але в мене дуже такий прикольний суршик. Тому будьте зі мною. Кожного понеділку я буду викладати, по понеділках я буду викладати відео про ситуації англійською мовою, де вони називаються Mumble Rumble Mondays. Mumble Rumble, that's what people do. Ла-ла-ла. Тому це просто балакуче відео про ситуації в житті. А взагалі на каналі я буду викладати огляди товарів українського походження, чи взагалі якихось товарів, які мені сподобалися. І, я гадаю, мають бути в інтернеті, щоб люди могли знайти їх. Тому приєднуйтесь до мене в соцмережах. Я викладу свої лінки. Підписуйтесь на канал. Можливо, ми знайдемо... Ай, зараз Так. Я буду шукати, як тримати свій телефон так, щоб він не випригував на мене. Але повернемось до того, що чекаю вас на каналі. Маю надію, що вам буде цікаво. До зустрічі. Пока-пока.